На цьому січневому запису з армійського коптера наші вояки після бою беруть у полон 12 росіян, що кількома годинами раніше захопили ці фортифікації ЗСУ. Приблизно 5 годин ми там сиділи. Цей 26-річний молодик Дмитро – псевдосталкер, рецидивіст, якого рекрутували з в'язниці на злочинну війну. Він був серед тих, кого наші армійці того дня полонили. Потім прийшли хлопці з України і сказали «здавайтеся». Кримінальник певнить, перед тим буцімто один з його поплічників на псевдо «Сідой» застрелив полоненого українського вояка. Я бачив, як «Сідой» чергою розстріляв його. Той упав на землю. Так, я бачив на власні очі, як це відбувалося. Цього кримінальника теж звати Дмитро, і він так само був у тому загоні штурмовиків і потрапив у полон. Окупант стверджує, українського вояка, що підняв руки, розстріляв саме сталкер. Бачив, як сталкер, Дмитро його теж звати, позивний у нього сталкер, кричав, щоб здавалися. Звідти з першого бліндажу вийшов військовий солдат із піднятими руками. Він розстріляв його. Ви в нього не питали, навіщо він це зробив? Ні, я не спитав, бо почалася стрілянина, тому я швидко забіг у бліндаж. Я не стріляв ні в кого. Утім, сталкер продовжує звинувачувати у розстрілі полоненого українця того ж Сідого, який, твердить один зі свідків злочину Дмитро, загинув. Сідой взагалі існує. Існував, але кажуть, він загинув нібито, але я його не бачив там. Поруч із сталкером я тільки бачив одного сталкера. Це слідчі дії, до яких вдалися співробітники СБУ. Один з полонених штурмовиків із тюремними татуюваннями показує розташування українських бліндажів. Там штурмувала третя група. Полонений свідок стверджує, він так само на власні очі бачив, як сталкер, лежачи біля бліндажа, поцілив українського вояка, що здався у полон. Він лежачи ось так перебував. Я почув, як пішли постріли з автомата. Хто стріляв? Так, сталкер. Перебуваючи лежачи в положенні, він у спину стріляв? Так. Під час слідчих дій сталкер так само не визнає свою провину. Певнить, кинув у бліндаж гранату та відбіг. Тож, мовляв, під час вбивства полоненого лежав у геть іншому місці. Потім я відбіг і ліг біля окопу. Відбіг десь на 11 кроків і ліг. Потім уже чекав, коли підійдуть хлопці. В СБУ твердять, вони вже зібрали ґрунтовні докази воєнного злочину Дмитра Сталкера. Слідчими Служби безпеки України було зібрано беззаперечні докази вчинення воєнного злочину військовослужбовцем Російської Федерації, у зв'язку з чим останньому повідомлено про підозру у вчиненні воєнного злочину, пов'язаного з умисним вбивством. Сам звинувачений у розстрілі українського вояка певнить, настанову вбивати всіх їм давали командири. Перш ніж нас відправити на позиції, нам казали, повністю зачищайте позицію, не беріть у полон. За вчинений воєнний злочин рецидивіст росіянину загрожує довічне. Андрій Поч, 4 Деженкова, програма «Вікна СТБ», єдині новини.